Благодійна кров. Сьогодні сумчани-волонтери влаштували акцію. Напередодні Дня Святого Валентина здавали кров для онкохворих дітей. Як заохочення отримали квитки в кіно та листівки. Детальніше про те, хто був у центрі крові – далі. Аби здати свою кров для хворих дітей, сьогодні прийшли близько двох десятків волонтерів. Серед них переважно молодь. Ірина, як і більшість волонтерів, сьогодні тут вперше. Про акцію дізналася з соціальних мереж. Це лише допомога. Я хочу допомогти дітям, хоча б тим, що, на що в мене є можливість. Я не їла там молочні продукти, як сказано, не вживала алкоголь, сир, м'ясо, таке, банани, такі продукти, сказала, не їсти. Каву б нельзя пити. Зібрану кров відправлять до обласної дитячої лікарні. Приглашаємо друзів, вони приглашають своїх друзів. Отак от молодь приходить, присоєдняється, дзвонять, інтересуються. І у всіх мене дуже радує те, що молодь вона зараз дуже відзивчива і охотно приймає участь в таких акціях. Здавати кров можна кожні 2 місяці, плазму – щотри тижні. Перед цим лікар радить дотримуватися дієти. Ісключать із своєго раціону жирну, жареною молочною пищу, яйця, сімечки, орехи, тобто переходити на більш постний режим питання. Утром обов'язково має бути завтрак, але він має бути легкий, теж з ісключенням вищеперечислених продуктів. Хорошо має донор виспатися. Процедура триває майже годину, у новачків зазвичай беруть лише плазму. Взагалі все класно, просто скучнувато трошки. Ні, в будь-якому випадку не страшно, все добре. Не больно, просто розслаблено себе чувствую. Вперше подібну благодійну акцію провели у грудні 2015 року. Під час передноворічного заходу зібрали майже 5 літрів крові. Уся вона для дітей з онкогематології. Тетяна Юхта, Андрій Гращенко. На часі новини.